Це потяг рахів ділове Валя від Шаулу. Він курсуватиме з України до Румунії. 17 січня потяг здійснив пробний рейс цим маршрутом, розповів заступник начальника служби приміських пасажирських перевезень Львівської залізниці Юрій Порохнавець. Ми відкриваємо цей рейс сучасним дизель-потягом, який виготовлений в Україні на Крюківському вагонно-будівному заводі. Даний дизель-потяг має 182 посадочних місця, який включає в себе як перший клас, так і другий клас. Для пасажирів з інвалідністю є передбачений як санвузол, так і місця для кріплення їх, і також для супроводжуючих. Попередньо графік складений на дві нитки курсування в день. Це є перший графік відправлення з станції Рахів об 7 годині 10 хвилин, другий об 15 годині 15 хвилин. Ціна два класи. Другий клас він коштує 180 гривень, перший клас коштує 300 гривень. Для людей з інвалідністю є можливість отримати пільговий квиток з 50% знижкою або безкоштовний квиток в залежності від категорії. Будівництво колії для маршруту Рахів ділове Валя від Шаулу тривало 2 місяці, каже голова правління «Укрзалізниці» Олександр Камишин. За його словами, відновили 21 кілометр колій. На це витратили близько 140 мільйонів гривень. Ця ділянка не працювала більше 17 років на з'єднання з Румунією, більше 26 років на з'єднання сквозне з Закарпаттям. Рахів – це районний центр Закарпатської області, який не має прямого залізничного з'єднання з Ужгородом. Коли ми зрозуміли, що нам треба відновлювати сполучення з Європи, відновлювати сполучення України з Україною, ми зрозуміли, що нам треба відновлювати цю ділянку. Ми її закінчили до 24 серпня, до Дня Незалежності. Який час пройшов? Поки румунська сторона зробила свою ділянку. Головна наша ціль – далі з'єднати Рахів з Ужгородом прямим рейсом. Це буде транзит через Румунію, і ми над цим працюємо. Ми з своєї сторони все зробили для цього, чекаємо румунську сторону. Перший рейс з пасажирами потяга Рахів ділове Валя від Шаулуй буде 18 січня. Митний та паспортний контроль пасажирів проводитимуть на вокзалі в Рахові. Громадяни, які прямують за кордон, купують квитки в касах, знаходяться в загальному залі залізничної станції. Там є прохід через зону митного контролю, в якій знаходиться оглядовий зал з двохканальною системою – зелений і червоний коридор. Інспектори митниці здійснюють митне оформлення громадян. Потім, після митного оформлення, вони проходять прикордонний контроль, паспортний контроль. Коли пройшли паспортний контроль, виходять на перон і сідають у потяг. Так само в зворотному напрямку, той самий рух, тільки спочатку буде прикордонний контроль, потім митний контроль. Прикордонний контроль буде здійснюватись тільки відповідно до графіка руху поїздів, завчасно до відправлення поїзда за 1 годину. В місцях оформлення документів буде здійснюватись перевірка документів і прикордонний контроль. В цей же час одночасно буде здійснено огляд поїзда, який буде готовий для прийому пасажирів. Ми здійснюємо оформлення пасажирів на цих планшетах для здійснення прикордонного контролю. Ми заходимо в базу і оформляємо пасажирів на виїзд або на в'їзд на територію України. Кожен інспектор має вхід в цю базу систему, хто допущений до перевірки паспортних документів прикордонного наряду. І так здійснюємо оформлення по виїзду пасажирів за кордон. У пробний рейс пасажирський потяг Рахів ділове Валя від Шаулу відправився об 11:47. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.